Всім привіт гостям і друзям мого каналу. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам вирішила показати декілька з своїх фіалочок квітучих. Ось ця моя перша красунечка. Я її настільки люблю за ті махрові квіточки. Скільки в неї бутончиків. Чудова розетка. Ну, компактні розетки я не люблю, щоправда. Я люблю великі розетки, великі фіалочки. Лише єдине, що місце їх не люблять. Ну, це нічого, це по-правому можна сказати. Це у нас фіалочка називається Le Flirt. Ось така моя красотулечка. Вибачайте, що не показую зразу на стелажах, тому що ми стелажі переробляємо. У мене стелажі на 4 поличках, ну, тобто 5-та поличка зверху, але на ній нічого не стоїть, тому що зверху ще світло ми не зробили. Тому якось так. Через це ми переробляємося повністю. У мене тут в кімнаті армагеддон, тому показувати зараз на даний момент я нічого навіть не буду. Ось так вам покажу деякі, до яких я могла долізти. Ну і які пишніше цвітуть. Які цвітуть одинично, навіть показувати не буду. Так, наступна у нас красунька. Люблю сині фіалки, дуже люблю. Це у нас фіалочка Sanson. Чудесна. Подивіться тільки на ті квіточки. Знаєте, як я її доставала, я зламала цвітонос. Одну. Ось, покажу вам. Це просто обалденно. Правда, камера робить синюю її, але насправді вона така темно-фіолетова, але все одно мені подобається вона на камері. Ось така красунька. Я викидати не буду, я її укоріню і дочекаюся від неї хімерку. А також, що можна за неї сказати, послушна розеточка, взагалі чудові листочки. Росте? Росте гарно. Якщо не буде рости, ну я не думаю, я її люблю також. Так, наступна у нас іде. Ну, а ця красунька під тяжестю своїх цвітоносів, аж квіточок цвітоносу повипускала, дивіться. Махрові квіточки чудесні. Просто красотулечка. Ну так, цвіте на 3 квіточки, але вона красунечка. Це у нас Le Betelgeuse. Ну, я думаю, вона у всіх є. От саме цю фіалку камера передає чудово. Ось така. Махрові, великі, просто великі квіточки. Красуньки. Наступна у нас фіалочка, це в нас є Mas Prince Froggy. Ось така вона моя бубочка. Подивіться лише на ті квіточки. Красотулечка ти моя. Чудесна фіалка. Не знаю, мені здається, в мене всі фіалки ростуть ось так. Навіть діточки пробуються вже вирівнюватись. Щоб були у вас фіалочки ось такі красивими. Давайте більше місця і буде все в них чудово не рости, будуть листочки випрямляти. Не знаєте, так як... До речі, маю дітку, я вам покажу зараз, якщо я до неї доберусь. Я вам покажу, що... Листочки має вгорі. Це признак того, ну, місця мало, і вона витягає свої листочки догори. Так, це у нас іде літо красної. Ось бачите, про що я говорю, листочки всі догори. Це все від недостачі місця. Ось так. Ось така красотулечка в нас. Так, наступна фіалочка, це ми цю відставимо.
Ох, це одна з моїх любимих фіалочок. Це в нас іде Ле Карусель. По-перше, я їй купляла листочок, я казала, їй цісти не треба. Мене, щоб була в мене розетка. Така, дивіться, яка красива розетка. Піостра, піостренька. Класна, чудесна. А цвіте ще як красиво. Вона молодець, вона старається на всю повністю, вона красотка. Кого? Якщо би когось виживала з колекції фіалочок, ну вона точно в мене залишиться. Якось так. Добре, наступна в нас іде фіалочка. Покажу вам ніжнятіну. Моя донька дуже її сильно любить. Ну, вона взагалі в мене на розовому кольорі. Вона дуже любить. Це в нас є ось така мінічка. Мінічка така манюнічка. Порівняно з моєю Ле Карусель, це є манюнічка. Ось, порівняйте. Красотки. Це в нас, я не знаю, не пам'ятаю, сказала вам, не сказала. Називається Н принцеса на горошині. Ось така красотка. Ось така манюня моя. Знаєте, така як зефірка. Ось така як зефірка. Чудесно. Ну, фіалки роздивлятися можна і можна. Як вони цвітуть, як вони буяються взагалі. Наступна фіалочка йде в нас Ле Жасмін. Я не хотіла її показувати, признаюсь чесно, тому що ну, не цвіте вона пишно. Хоча бутончики є, ну, але я мене просять дівчата, покажи, ладно. Через це я хотіла, через що я її показала, через те, що вона махрова. Ось така красотулька. Дуже класна. Люблю я цей також сорт. Ну, розцвіте нічого, буде вона пишніша, але що є, то є. Скажу так. Наступна красотка, це в нас ідвіцька, вона класна, вона просто шикарна. Просто шикарна. Це в нас є LF Дар'я. Сорт із зеленою каймою. Ну, чудесно. У мене такі листочки, що я тоді замовляла. Людей, які пускають ці доноси. Ж так переживаю, бо все було добре, бо вони зацвіли по сорту. Ну і завершальна моя фіалочка, красунька, ще одна. Це в нас іде Робс Хезбанд. Ось така мінічка, ось така моя хороша. Красоточка. Ось така красоточка. Ось так, друзі. Ось так. Що хотіла вам сказати? Ми розбираємо стелажі, міняємо лампи. Я вам вже це все сказала. Тому чекайте новий обзорчик. Обзорчик буде. І це, напевно, буде цілої колекції. Якщо ми скоро вспіємо, не знаю. Не можу вам сказати. Стараюся, дівчат, я стараюся. Щоб пошвидше, сама маю матеріалу багато, дуже багато. Ну, але що зробиш, я не можу все зараз. І хочу і зробити всюди світло, і все повністю поробити. Якось так. Пам'ятаєте, я вам розказувала за свої папоротники, що мені дитина пообстригала, стрижку поробила. Ось я вам покажу, що з ними сталося. Я їх попересаджувала в менший горшочок, менші коріння, і ви побачите, що з ними є. Чи вони живучі папоротники? Якщо ні, то будемо з вами їх викидати, тому що на більше я їх навіть тримати не буду. Якось так.
Ну, і з такого, напевно, все. А, їде мені ще одна посилочка, тому чекайте відео. Буде, їде мені калатейка, скажу вам, яка не скажу. Але їде мені калатейка. Цієї калатейки я ще не маю, тому їде моя калатейка. Завтра, по ідеї, мала би забрати. Чоловік має би забрати. Не знаю, вспіє, не вспіє. По ідеї, мав би. Орхідеї на бутонах також. Ну, я так думаю, якщо ми це все вспіємо, то... Ні, вони ще не розкриються, тому що це маленькі бутончики, так і налиються. Але буде красота, тому що і цимбіуми на бутонах. Навіть там, мені здається, Ванда якось, я бачила бутон... той цвітонос лізе. Ось так, мої хороші. Тому я вас... Всім вам дякую. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, підтримуйте. Підтримуйте, мені це важливо. Я вас всіх дуже ціную. Натискайте на дзвіночок, не пропускайте відео. Я стараюся, я буду старатися на те, щоб відео виходило частіше. Танюша, тобі привіт, ти хотіла фіалочок. Всім па-па, всім до нових зустрічей.